24 травня юних гостей Сміли, котрі вимушено полишили власні домівки і рідні міста через війну на сході нашої країни, запросили на захід у Центральну дитячу бібліотеку. Організація таких зустрічей для внутрішньопереміщених діток щовівторка на базі дитячої книгозбірні стала вже доброю традицією, зауважує керівник закладу. З березня місяця у нашій ЦБС було започатковано така акція «Бібліотечне укриття» в нашій системі. І одночасно ми розпочали роботу в своїй дитячій бібліотеці, в Центральній дитячій бібліотеці для тимчасово переміщених дітей, які стали мешканцями міста, читачами нашими. І щовівторка о 14-й годині ми збираємося з дітей разом з батьками. Родина розростається, стає з кожним тижнем все більше і більше. Починали ми було 5 діток, потім дійшло до 18. Деякі від'їжджають. І от поїхали, я знаю, з Ірпеня дві родини, з Чернігова поїхали теж, також дві родини. Зато наша родина смілянська поповнюється новими дітками, новими читачами, які вже стали дружним якимось колективом. Вони роззнайомилися. Спочатку вони були дуже такі сором'язливі, трошки сковані, скажімо так, емоційно, тому що зрозуміло, в ході таких подій, які в нашій країні зараз відбуваються. В даний момент вони приходять сюди задоволені, вони чекають кожного вівторка, чекають спілкування. Нова зустріч у бібліотеці подарувала діткам та їхнім батькам чимало позитивних емоцій, змусивши відволіктись від гірких думок і спогадів. Цього разу ігрову програму для юних читальників підготувала і провела мама активної читачки Смілянської бібліотеки, ведуча дитячих свят Юлія Щербачук. Учасникам заходу вона представилась як Міні-Маус. Рухливі ігри, кольоровий інвентар, музика, добрі слова і компліменти. Організаторка заходу задіяла усі інструменти, щоб подарувати дітлахам яскраві враження та віру в те, що життя таке прекрасне і готує для них чимало приємних моментів. Ми проживали в місті Херсоні, а на даний час перебуваємо в Смілі. І ми, коли побачили цю бібліотеку, нам дуже сподобалось. Ми вирішили зайти. Дуже привітний колектив, цікаві книжки. Ми вже ми часто приходимо сюди, нові книжки, привітний колектив. І сьогодні наша дитина перший раз приймала участь в цьому заході. Я дивлюся, що дитина щаслива, тому що час нелегкий, особливо для дітей. І хотіла би сказати щиро дякую всім організаторам, хто робить для дітей свято. Це дуже важливо. Ми з донечкою взагалі з міста Харків, але зараз тимчасово мешкаємо тут, в місті Сміла. Ми дізналися про цей захід від наших друзів, вони нас запросили. І тут ми вперше, але нам дуже сподобалося. Це дуже гарна можливість діткам познайомитися, погратись, провести час. Тому ми дуже вдячні за таку можливість потрапити сюди. Ми вже тут місяць, вже познайомились, вже є нові друзі. Зустрічі у Центральній дитячій бібліотеці пообіцяли організовувати і надалі, адже це для внутрішньопереселених діток додаткова можливість спілкування, нові друзі та знайомства у донедавна незнайомому місті, а також усвідомлення того, що Сміла може стати для них другою домівкою, де їм будуть завжди раді і готові допомогти. Велике дякую і нашій міській раді, що були надані неодноразово нам подарунки для цих діток, нашим підприємцям, які також нам і цукерки, і солодощі допомагають, і нашим небайдужим смілянам, які творчі, активні, також допомагають створити цю програму для наших діток.